Галасюк Віктор Валерійович, будь ласка. До нашого лідера Олега Ляшка звернулись мешканці багатоквартирного будинку у Вишгороді. Оселі холодні і прийшли драконівські платіжки за комуналку. Ми поїхали туди для того, щоб поспілкуватися з цими людьми і вивчити ситуацію на місці. Людмила Васильівна, пенсіонерка, вдова чорнобильця-ліквідатора, отримала платіжку тільки за тепло 4300 гривень на місяць. Це тільки за тепло. За 53 метри квартири. В неї пенсія 3 тисячі гривень. Якщо б не її син, вона б не могла платити навіть цю комуналку, не кажучи вже про виживання. Її сусідка Любов Олексіївна, пенсіонер, інвалід першої групи з дитинства, теж вдова чорнобильця-ліквідатора. 50 метрів квартира, 4200 гривень лише за тепло їй виставляють. 6 тисяч гривень загалом комуналка за цю напівхолодну квартиру, в якій вона живе зі своїми правнуками. Це просто неможливо собі уявити в будь-якій цивілізованій країні, не те, що в сучасній країні в центрі Європи. Більш того, завдяки підтримці доньки намагається Любов Олексіївна повністю сплачувати цю комуналку. Але сусіди по під'їзду, з якими ми говорили, вони признали, що вони просто не можуть фізично і вони не сплачують ці комунальні послуги в повному обсязі. І це повністю підтверджується тією офіційною статистикою Держстату, яка є. На сьогодні борги за комунальні послуги, житлово-комунальні послуги в Україні сягають майже 60 мільярдів гривень. Вдумайтесь тільки в це. Ще рік тому вони були 32 мільярди, а сьогодні зросли практично вдвічі. Це є наслідком абсолютно шокової антисоціальної економічної політики, яку проводить нинішня влада і президент під диктовку Міжнародного валютного фонду. Тому що встановили несправедливі, завищені тарифи на газ і на комуналку на фоні найнижчих в Європі заробітних плат і пенсій. Це несправедливо, це неприйнятно і це треба радикально, абсолютно міняти. Ніхто з цим миритися не буде. Команда Радикальної партії Олега Ляшка пропонує реальну альтернативу. Ми пропонуємо, як зняти цей зашморг з шиї українських громадян. Те, що стосується тарифів. Перше, це встановлення справедливих, економічно обґрунтованих тарифів, які виходять з собівартості українського газовидобутку. Український газ суттєво дешевше європейського. Не можна прирівнювати ціни до імпортного паритету, бо тоді треба робити зарплати в Україні Мюнхен плюс чи Вашингтон плюс. Це ж ніхто не робить. Друге. Масштабна енергомодернізація, а не опалювання повітря. Це принципово важливо. Ми з нашим лідером Олегом Ляшком і командою Радикальної партії внесли законопроект, яким наполягаємо мінімум 10% від суми, які виділяються на субсидії, спрямовувати на енергомодернізацію. Це дозволить за кілька років вирішити проблему шаленої залежності від імпортного газу і взагалі відмовитися від імпорту газу в Україні. Це значить здешевлення комунальних тарифів. Третє. Купувати газ і вугілля не за кордоном, а в Україні. Давати роботу українським шахтарям і газовидобувникам. Це є та політика, яку всі розумні країни проводять для власного розвитку. А не купувати іноземне, щоб потім ходити по світу, побиратися за тим Міжнародним валютним фондом, за іншими кредиторами, щоб 3 копійки в них випросити. І, як нинішня влада, за ці кошти намагатися втриматися при владі. Це абсолютно неприпустимо. Більш того, мало лише зменшити тарифи, треба радикально підвищувати добробут громадян. Олег Ляшко і наша команда запропонували реальний план економічного розвитку, який дозволить залучити більше 100 мільярдів доларів США інвестицій в реальний сектор економіки, який дозволить створити 2 мільйони робочих місць в Україні для того, щоб заробітчани, вимушені заробітчани, талановиті, працьовиті українці змогли повертатися в рідну країну, жити зі своїми родинами, заробляти в Україні і відчувати перспективу власного життя на рідній землі. І це абсолютно реально.
реально підняти зарплати і пенсії українців не на відсотки, а в рази. Але для цього потрібна якісна інша економічна політика, ніж та, яку сьогодні проводить президент, нинішній уряд під диктовку Міжнародного валютного фонду. Ми внесли в парламент промисловий пакет реформ, який... 30 секунд. Ми з Олегом Ляшком і командою Радикальної партії внесли в парламент промисловий пакет реформ, який дозволяє провести нову економічну політику, прискорити економічне зростання з 2-3 до 10% на рік. Індустріальні парки для залучення інвестицій, безкоштовне приєднання до інженерних мереж для створення нових виробництв в Україні. Нарешті купуй українське, плати українцям, щоб давати роботу і зарплату українцям, а не іноземним громадянам, як це робить. Дякую.